Кінець зими. У Карпатах снігопади, у Дніпрі новорічний врожай овочів. Різанина під час уроку, трагедія у пермській школі. Історія в колядці, як шукали стародавні різдвяні пісні. Ви дивитесь новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. Двоє російських на Донбасі військових на Донбасі отримали поранення минулої доби. Напруга в зоні АТО не спадає. Російські окупанти повністю ігнорують режим перемир'я. Біля Новолуганського ворог гатив з мінометів та БМП. Із гранатометів обстрілював Гладосове, Луганське і Троїцьке. На Донецькому напрямку епіцентром ворожих обстрілів стало передмістя Авдіївки. Там противник вів вогонь з великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. А біля Кам'янки позиції українських захисників обстрілював снайпер. Українські військові зафіксували черговий факт присутності російського озброєння на Донбасі. Вчора вони збили безпілотник типу «Орлан-10». Він виявився літаком-розвідником російського виробництва, оснащений системою радіоелектронної боротьби, тепловізором, фото- та відеоапаратурою. Докладніше про добу на передовій в матеріалі наших кореспондентів. Пожалуйста. Это что? Это обстрел, по нам ведется огонь. Вот сейчас вы можете слышать. Під Авдіївкою такі серійні ворожі простріли практично не вщухають. Бойцы ведут наблюдение согласно инструкции. То есть здесь не первый день, как говорится, мы на своей земле. Все. Встретимо их так, как надо. Українські солдати продовжують тримати оборону. Голову категорически в больницу нельзя сунуть сразу. Может быть беда. Пока да, слава Богу. Пока, слава Богу, нормально все. Ну, относительно. На Луганському напрямку ситуація, як і раніше, напружена. Це вже не перше перемир'я, яке я підписую, на яке я даю згоду свою, там, обіцяю не стріляти, але при цьому ворог продовжує стріляти. Це вже не вперше, тому, ну, з чим це пов'язано, я точно відповісти не можу, але те, що вони себе ведуть нахабно в перемир'я, це факт. Українські офіцери і солдати цілком переконані в показній провокаційній поведінці супротивника. Я думаю, що, скоріше всього, подобна провокація буде продовжатися і більш інтенсивно, і не тільки на нашому участку. Їм необхідна та картинка для їх СМІ. Геннадій Вівденко, Поліна Спасенко, Євген Похальчук, Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер» з Донецької і Луганської областей. На Донбасі перебої з мобільним зв'язком. Вже п'ятий день на окупованих територіях не працює мережа одного з мобільних операторів. Про це пишуть місцеві жителі у соцмережах. Відомо, що в районі окупованого села Оленівка на Луганщині стався розрив хуптоволоконного кабелю. Через це зник зв'язок і у жителів низки населених пунктів сірої зони. Дістатися туди спеціалісти мобільного провайдера не можуть. Троє людей загинули у пожежі на Харківщині. Трагедія сталася у селищі Нова Водолага у приватному будинку. Власниці оселі разом із двома п'ятирічними дітьми рятувальника знайшли уже мертвими. Тіла пожежника виявили в кімнаті, до якої вогонь не дістався. Проте весь дім був наповнений димом. Причина смерті Безхатька у Києві з'ясовуватимуть судмедексперти. Його тіло напередодні знайшли під стінами столичної лікарні швидкої допомоги. Загиблий звернувся до медиків, але ті відмовились йому допомагати, хоча тепер усе заперечують. Сьогодні там розпочнуть службове розслідування. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Сьогодні у Києві через похолодання розгорнуть перші пункти обігріву. Там можна буде отримати першу допомогу і гарячий чай. Про це повідомили в КМДА. Загалом по всьому місту відкрить близько 30 таких пунктів, а тим часом туристів застерігають від поїздок до Карпат. Рятувальники повідомили, що в горах очікується сходження лавин. Днями вони врятували 12 травмованих лижників. Вони травмувалися на лижних трасах в горах Тростян і Високий Верх на Львівщині. З травмами голови, рук та ніг їх доправили до лікарень. В Україні зростає ціна на проїзд у маршрутках. На 1 гривню підняли вартість деякі столичні перевізники. Мовляв, причиною всьому – здорожчання пального та автозапчастин. Тепер разовий квиток коштуватиме від 6 до 8 гривень. Також від сьогодні зросте проїзд у маршрутках Одеси, повідомляють місцеві ЗМІ. Незалежно від відстані, пасажирам доведеться сплатити 7 гривень.
Старовинні натюрморти у рейсовому автобусі знайшли українські прикордонники. Знахідку виявили на пункті пропуску Лужанка. Картини ховали серед посилок. За попередньою версією, полотна належать пензлю австрійського живописця Ніга Йозефа, який творив на межі 18-19 століть. Наразі достеменну цінність і походження картин встановлюють експерти. На Київщині ошукані інвестори борються за власне житло. Сотні людей вже 11 років чекають на заселення в новобудову в Борисполі. Усі вони давно заплатили за свої квартири, але забудовник вимагає додаткових грошей. Анастасія Старовойт розповість подробиці. На чергову зустріч із забудовниками прийшли більше сотні інвесторів. Цього разу з адвокатом. Їхня єдина вимога – стати нарешті повноправними власниками житла, придбаного 11 років тому. Але домовитися знову не вийшло. Я пригласила директора лично на собрання наше. Точно время говорили, все. Ну, вот, встретились ми буквально мельком з ним. Директор услышал пару слов, наверное, от людей, неприятных ему, и решил просто сбежать. В телефонном разговоре он не хочет объяснять нам ситуацию. Учредители компании, они не меняют свое мнение и желание получить с нас деньги. Доплачувати люди не збираються, відступати теж. Оскільки мирно вирішити конфлікт не вдалося, звернулися до правоохоронців. Ми подали заявлення в Бориспільську поліцію на тему підозрення о мошеннических действиях нашого застройщика. Після многочисленных консультаций с юристами мы пришли к выводу, и, собственно, пришли к выводу юристы, что никаких оснований у них требовать с нас деньги и не давать документы просто не существует. Але на те, що отримати документи, навіть перевірити, у якому стані помешкання, інвестори відтепер не можуть. Від нового року усе під замком та посиленою охороною. Мешканці, власники приміщень в новобудові не мають можливості потрапити до своїх осель через перешкоджання охоронцями забудовника доступу до житла. Поспілкуватися з керівником фірми-забудовника так і не вдалося. Сьогодні ми зможемо з вами пообщатися? Ні, звісно. Я вже уїхав з Києва. А от правоохоронців люди таки дочекалися. Ми хочемо, аби було здійснено фіксацію факту, юридичного факту, що має значення, і приєднання матеріалів до вже існуючого кримінального провадження. А, тобто вже є? Є. Борисовський відділ поліції, да, Київської області, порушене кримінальне провадження. Адвокат інвесторів каже, їм є з чим іти до суду. Ми будемо звертатися з позовом до забудовника про виконання зобов'язань відповідно до умов договору. Тобто забудовник за умовами договору має передати зведені квартири у власність майбутнім інвесторам. Відтепер свої права люди відстоюватимуть на суді. Розпочати процес планують наприкінці лютого. Анастасія Старовойт, Сергій Відмідь, новини, телеканал Інтер. Щонайменше 36 людей загинули і ще більше сотні поранені внаслідок подвійного теракту в Багдаді. Два терориста-смертника підірвалися на площі Аль-Тайрам у центрі міста. Відповідальність за атаку поки що не взяло на себе жодне угруповання, але припускають, що це могли бути бойовики Ісламської держави. Понад місяць тому іракська влада оголосила про перемогу над ІДІЛ, яка протягом 3 років контролювала майже третину території країни. Однак поодинокі члени угруповання продовжують дестабілізувати ситуацію в країні. Різанина у школі російського міста Пермь. Під час уроку двоє учнів щинили бійку. Решта дітей разом із учителькою намагалися їх розборонити. В результаті 15 отримали травми. З них двоє – учень та вчителька у тяжкому стані. Підозрюваних затримали. За даними поліції, один із хлопців перебував на обліку у психоневрологічному диспансері. З школи евакуювали 700 дітей. Заняття припинили. Поблизу узбережжя Флориди зайнялося плавуче казино. На борту було з півсотні людей. Капітан наказав усім негайно залишити судно, тож відвідувачам довелося стрибати за борт і діставатися берега вплав. На щастя, казино відійшло від берега недалеко, усього на сотню метрів. 15 людей отруїлися чадним газом. За попередніми даними, займання сталося у машинному відділенні, звідти поширилось далі.
А в Таїланді вибухнув катер з китайськими туристами. Постраждали 16 людей. Сталася трагедія через витік пального. Човен загорівся і почав тонути. Пасажири змушені були стрибати у воду. Їх підібрали туристичні судна, які курсували неподалік. Постраждалих доправили до лікарень. Шестеро з них досі в критичному стані. Потужний землетрус сколихнув південне узбережжя Перу. Одна людина загинула і ще два десятки поранені. 17 вважаються зниклими безвісти. Це шахтарі, які на момент удару стихії були під землею. Епіцентр землетрусу залягав у Тихому океані за 40 кілометрів від узбережжя. Тихоокеанський центр попередження цунамі у США повідомив, що поштовхи можуть повторюватись в радіусі 300 кілометрів від епіцентру. Шотландський уряд до кінця року визначиться, чи варто проводити другий референдум про незалежність. Про це заявила перший міністр Шотландії Нікола Стерджен. За її словами, рішення залежатиме від кінцевого формату угоди між Британією та ЄС. Нагадаю, 3 роки тому Шотландія вже намагалася проголосити незалежність. Тоді більшість проголосувала проти виходу зі складу Великої Британії. Французький виробник дитячого харчування відкликає свою продукцію через зараження сальмонеллою. Компанія Lactalis має вилучити з продажу понад 12 мільйонів пляшечок у 83 країнах світу. Скандал вибухнув ще у грудні, коли на одному з підприємств виявили небезпечні бактерії. Відтоді зафіксували 35 випадків зараження у Франції і ще один в Іспанії. Мистецтво під ногами. Японці так обожнюють усе прекрасне, що на яскраві картини перетворюють навіть каналізаційні люки. З'явилися і мисливці за кольоровими кришками. Щоправда, вони їх не крадуть, а лише фотографують. Звідки такий тренд і де люки найгарніші? Дивіться далі. Каналізація – справа брудна. Утім, японці вигадали, як до неї додати прекрасного. У майже 2000 міст і селищ встановили кольорові люки. Їх виробляють різні компанії, але всі апелюють до суто японського феномену кавай, коли будь-що незвичайне видається людині милим. Я думаю, що прикрашання люків – це гарний приклад японської витонченості та уваги до дрібниць. Прикрашати каналізаційні люки почали ще 40 років тому, щоправда, з внутрішнього, невидимого боку. Нині ж це і модний тренд, і візитівка багатьох міст, і туристична принада. Сотні людей полюють за новими зображеннями і візерунками, і колекціонують фотографії люків. Адже кожен з них особливий і пов'язаний з історією міста. Що мені до вподоби, то це, що можна відкривати для себе історію, культуру, традиції, якими пишаються міста. Виробництво таких люків – справа кропітка. Коштують вони більш як удвічі дорожче, ніж звичайні. На таку доволі складну модель іде багато часу, усе робиться вручну. Тож ми можемо виготовити близько 10-15 одиниць за день. Оскільки самі люки колекціонувати не вдасться, приватна компанія випустила 1,5 мільйона листівок із їхніми зображеннями. Вони безплатні, але отримати їх можна лише в містах розташування цих люків. Підприємці кажуть, так прагнуть заохотити туристів більше подорожувати. Для того, щоб людина дізналася про місто та його принади, необхідно передусім його відвідати. Наші картки – це своєрідний гачок, який змусить туристів зважитися на перший крок і приїхати. З-поміж мільйонів люків по всій Японії прикрашена лише незначна їх частина. Але ентузіастів цього достатньо. 3000 мисливців за люками в листопаді зібралися на саміт, аби розказати про свої скарби. У соцмережах діляться фотографіями за відповідним хештегом. А непотрібні люки місцева влада розігрує на аукціонах, тим самим збагачуючи бюджет. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. На конкурсі краси у Сальвадорі просто на сцені загорілася одна з учасниць. Це відео виклали глядачі. Модель оголосили королевою врожаю, але щойно вона вийшла на подіум, капелюк красуні спалахнув, наче сірник. На прикрасу спір'я перекинувся вогонь зі смолоскипів. Обійшлося без травм, полум'я одразу загасили, а конкурс продовжили. Всесвітній чемпіонат з парапланеризму стартував у Колумбії. Політати над вершинами Ан з'їхалися учасники з усього світу. Під час першого етапу спортсмени повинні були здолати 80 кілометрів над долиною, виписуючи при цьому кілька кіл. У небо вийшли навіть незважаючи на дощ та вітер. Триватиме чемпіонат до суботи.
В НАСА продемонстрували хмари на Юпітері. Фото зробили у грудні за допомогою американського космічного зонду Юнона. Він наблизився до південного полюсу планети на кілька десят кілометрів. В НАСА побачене назвали гобеленом яскравих хмарних смуг та штормів. Феномен пояснює циклоном, який на низьких широтах обертається за годинниковою стрілкою. У Дніпрі садоводи почали збирати перший врожай 2018-го. Вродила редиска, морква, селера та кріп. Кажуть, таке бачать уперше. А все через теплу осінь та зиму. Сергій Воробей вперше за 30 років на дачі взимку ходить з лопатою. Збирає врожай. Днями викупав з десяток редисок. Вийшли в огород, звідси редиска зарчить. Ну, обрадувались, повдергували, пофотографувались. І все, пішли закусувати январські редиски. Чоловік розповідає, усе, що не викупав восени, тепер проросло. Видно кілька кущів кропу, селери та моркви. Там, кстати, теж морковка є, по-моєму. Взагалі, в январі я ще не купав. Єдине, чого зараз боїться Сергій, влітку зостатися без фруктів, зокрема без зайви. Дерево вже пустило бруньки. Господар каже, якщо вдарять морози, плодів годі й чекати. Ті листя точно пропали, а от то, що... З самим деревом, непонятно, і з урожаєм. Ну, тобто урожаю не буде. Це ж у нас морозобойна вже пішла. Тепла осінь і зима для майбутнього хлібу сприятливі. Але попереду обіцяють морози – до мінус 10 вночі. А снігу як не було, так і немає. Фахівці стверджують, навіть тонкий шар снігу не дасть у зимі замерзнути. Якщо ж опадів не буде, пшениця від морозів не захищена. Практично 86% посіяної площі знаходиться в доброму і задовільному стані. Тому якщо не буде ніяких таких форс-мажорних кліматичних умов і в другій половині січня і в лютому місяці, ми можемо чітко сказати про те, що озимина перезимує. Синоптики ж прогнозують, морози будуть і до мінус 20. Проте загалом цьогорічна зима аномально тепла. На деяких клумбах у Дніпрян навіть розквітли троянди. Такі погодні умови за останні 55 зим спостерігали лише разів 7. Олена Мандалюк, Поліна Спасенко, Євген Кудінцов. Новини телеканал Інтер. Дніпро. У Запоріжжі народився справжній богатир. Його вага понад 7 кілограмів. За словами медиків, це найбільше немовля, народжене в Україні. Наші журналісти провідали малечу і щасливих батьків. Маленького богатиря назвали Миколою. Те, що буде саме хлопчик, сім'я дядьків не знала до останньої миті. Щасливий батько, у якого в будинку підростає семеро дочок, розповідає, спеціально дізнаватися стать дитини не хотіли. Тож для нього це був справді сюрприз, у який навіть не одразу повірив. Ну, я к ним поднявся, говорю, дівчатки, а де мой? Вони кажуть, а ви що не бачите? Всі лежать там 3 кілограми, там, 4, ну і... Лежит на 7 килограмм красавец. Занимает 2 места. Вот, говорю, а расстегните памперс. Не верю. Хорошо. Ну, действительно, оказалось, что у нас богатырь. Ось уже кілька днів, як мама з немовлям удома. Каже, попередня дитина, півторарічна Олеся, також народилася немала. 6,5 кілограмів. Але Миколка побив усі рекорди. Сюрприз для всіх був повний. Для нас теж, для врачей. И вес, и пол. Ну, значит, мне кажется, спокойнее, чем девочки у меня были. Пока спокойнее. Щасливий батько каже, новонародженим здивували багатьох. Але родині зараз не до святкових застіль. Усі думки, як прогодувати велику сім'ю. Постійної роботи для ветеринара за освітою у рідному селі немає. Ось і доводиться підробляти, не розраховуючи на допомогу від держави, каже Олексій. 2400 гривень жена отримує. За всіх дітей? Так. Да. Не стыдно говорить эту сумму. Вот это для меня сейчас, что я сейчас дома, это для меня праздник. А так я утром уехал, вечером поздно дома. Утром уехал, вечером поздно дома. Это каждый божий день. Попри труднощі і старенький будинок, якому вже 100 років, сім'я дядьків вважає себе найщасливішою, а головне – дружною. А ще дуже пишається своїм 7-кілограмовим богатирем. Але на цьому обіцяють зупинитися. Катерина Сривкова, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал Інтер, Запорізька область. У Бердичеві презентували оновлений міський театр. Тепер у столітній будівлі найновіше оснащення, а ще вона стала доступнішою для людей з особливими потребами. Те, що стосується культури, тут немає дискусій, немає суперечок. Це те, що ідентифікує націю
громадою і дає можливість бути європейською державою. Ми чекаємо, що в місті Бердичеві з'явиться колектив, який буде не тільки приймати на гастролі з різних міст України, з різних країн Європи. А саме головне, що він готує своїх фахівців, які в цьому прекрасному приміщенні буде робити дуже класну справу. Виховувати освічену культуру, саме головне, дуже-дуже унікальну націю як українців. Пізнати історію України через колядки. Мистецтвознавці Києва влаштували соціальний флешмоб. До свят працівники музею української історії запропонували охочим відшукати в регіонах стародавні різдвяні пісні, щоб довести, що в нашого народу велика і давня історія. Що з цього вийшло? Дивіться далі. Колядку «Ой, там на горі» на Київщині співали ще кілька століть тому. Її фольклористам гурту «Ясно-красно» з уст в уста передав старожил села Худосіївка. Ось колядку, яку ми представили в марафоні «Історія в колядці, ой, там на горі» з Худосівки, ми теж її записали від місцевого жителя Миколи Івановича Моторного, який колядку цю від своєї бабусі пам'ятає і вже нам заспівав і передав нам. Флешмоб «Історія в колядці» ініціювали в Національному музеї історії України. Краєзнавці розповідають, у такий спосіб хочуть заохотити українців вивчати власну історію. Спонукав дітей у батьків, у бабусь розбурхати їх пам'ять, записати старі колядки, щедрівки, полізти в словники, подивитися, що означають незрозумілі для них слова, вивчити свою місцевість, де колядувалося і щедрувалося. І тому ми його продовжимо. Всі ми звикли, як пізнавати історію. Дивитися якісь документальні фільми, приходити в музеї, читати історичні книги. А тут виявляється, що в нас є тисячолітні тексти, пісні стародавні, обрядові, в яких згадуються різні історичні реалії. Тисячі років тому, 2000 років тому. З піснями кільковікової давнини учасники гурту «Ясно-красно» колядують вже кілька років поспіль. Кажуть, люди реагують по-різному. Старенькі бабусі і дідусі дуже з радістю нас приймають. Навіть буває, коли сльозами відпускають, тому що їм все знайомо, і вони радіють. І ще більш сучасніше, це для них якось страшно, напевно. Вони не готові до такого ще. Вони часто закриваються. Да. Так, навіть собак відпускають. Зо два десятки українських гуртів уже доєдналися до соціального марафону. Українці з різних регіонів, від старого до малого, відшукали різдвяні пісні, які сягають ще перших віків від дня народження Христа. Флешмоб триватиме до 21 січня. Для участі в ньому необхідно відзняти відео з виконанням колядки та завантажити на сторінку музею у Фейсбуці. Найкращим краєзнавці обіцяють подарунки. Даніл Снісер, новини, телеканал «Інтер». Ну, ми обіцяємо вам оновлений випуск новин, тож чекатиму на вас у цій студії о 17:40. Легкого усім понеділка.